Ну, сьогодні є інформація, та, Є що таке. Резніков там звільнив скільки? 621 посадовця із Міністерства оборони і. Звільнив, ні, не звільнив, покарав, це дуже важливо. А, і це покарання, наскільки я знаю, передбачає там 10-відсоткові зниження премій до окладів. Ну, це не про звільнення йдеться мова. Це, вибачте, сцють в очі і навіть не червоніють, ну, бо сцють синім чимось. Ага, ну так, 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 читаю його пост. Та його по притягнуто до відповідальності, тобто до матеріальної відповідальності 497 осіб, до дисциплінарної 124 посадові особи. На слухайте, зловживання мільярди, а тут покарати премії. Ні, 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 це дивіться, це зараз все не має жодного значення. Да? У мене справді, як у будь-якого українця, як у кожного з нас, хто зараз в цій студії, є така пересторога. Чи справді можна розхитати будинок так, щоб він почав тремтіти, щоб все почалось валитись? Я насправді не є прибічник тієї історії, що зараз там зайти в Міноборони на Воздухофлотський, всіх постріляти, арестувати, в тюрму закрити і так далі. Тобто, ні, має бути, міністерство має працювати. Яке б не яке воно було, але воно важливу функцію виконує господарського цього. Головне в них всадити страх Божий. Ну, щоб вони стялись наступного разу написати в контракті, що яйце може коштувати 17 гривень, або кілограм картоплі може бути 22 гривні. Тому наші зусилля, моїх колег зараз спрямовані на те, аби навернути їх на світлу сторону історії. Аби в Прозоро публікувалися ці ціни за одиницю, без жодної чутливої інформації, там, без жодних секретів, там, не дай Боже, там, адреси військових складів розкриті. Ні. Тільки про комерційні оці таємнички міністра та його команди про те, скільки коштує картопля в контрактах з Міноборони. От тільки це хочемо витягнути на світ Божий. Законопроект розкривати, не обов'язково розкривати адреси місць, де живуть курки-несучки, які несуть найбіліші найніжніші і найбіліші жовтки та білки. Знаєш, не треба це розкривати. Дайте, як каже Ніколов, накладні. Дайте конкретні цифри по цьому, та й все на цьому. Не треба розкривати ніяких, як це, ніжних і таких деталей, які можуть чомусь зашкодити. А ось цей, Юрій, ось цей Хмельницький, який перший попав під роздачу, якого було звільнено, він прийшов з Резніком, чи він